Наша группа занималась неформальной проблематикой, тема неформального освіта. И ввиду с этой огромной темой мы выделили ряд ключевых проблем, на которые бы мы хотели, я бы Светлана, звернути нашу увагу, вашу увагу, да, долучити, мабуть, досвід праці і до висловлення ваших думок. Отже, деякі ключові проблеми – це корупція, це застарілі методи навчання, це пасивність як студентів, так і інколи викладачів. Наприклад, також ригідність адміністрації ВНЗ, це, тобто, коли нам не йдуть на зустріч, нас не чують, і ми хочемо добитися навпаки зворотнього зв'язку. Так, казала, тобто, ну, і ще деякі проблеми, ви можете їх більш детально подивитися тут. І ми виділяємо дві, на які за допомогою цього сервісу ми можемо вирішувати. Це звернути бізнес як майбутніх роботодавців на компетенцію та якість освіти. Отже, щоб... Так, саме тому, що студенти – це майбутні випускники, і ми хочемо, щоб бізнесовий центр висловлював, які побажання вони хочуть бачити у випускників, на що звернути увагу, щоб змінити класичну освіту і, ну, що краще змінювати. І також хочемо як спонукати викладачів до неформальної освіти, до самовдосконалення самоосвіти. Це рейтинг саме викладачів, в якому будуть брати участь студенти, викладачі та бізнес. Також можемо, тобто, побачити вже якість освіти через викладачів. Отже, на прикладі, якщо у вас буде час, було створено групу... Обов'язково знайдеться час, обов'язково знайдеться час. Вже ми створили групу, де кожен з вас може війти і створити власне голосування і винести певну компетенцію майбутніх випускників і проголосувати, наскільки це необхідно, ті чи інші компетенції, щоб, можливо, потім привернути увагу саме адміністрації вузів. Ми говорили конкретно про випускників економічних спеціальностей, да, економічного факультету. Номер 29 нашої групи, бо там їх вже декілька, ми їх всі. 29 група, звертаючись за номером. Так, можна попрактикуватися, як будто ви люди, да, бізнесмени, які хочете собі ищити випускників економічних факультетів. Можно вот там в виде голосования писать компетенции, которые вам нужны. И, или голосовать за тех, которые предложены. Да? И вот эта картина, она будет показывать о том, что... Да, это для вуза. Побажать розробникам, что нам заважает. Тобто, хотелось бы додати, ну, мы одразу обираємо компетенцію і виносимо на огляд, на осуд, на голосування, тобто підходить чи не підходить. Хотілося б, щоб і саме роботодавці могли представляти і або за декількома критеріями, і рандомно вже обирати, наприклад. Щоб було рейтинг, ні? Так, так. Дати кілька компетенцій, і там можна було вибирати. Ви, так. Ми ставимо галочки. А якщо щодо викладачів, то одразу задати, наприклад, там, професіоналізм, міжнародна діяльність, лояльність до студентів, то декілька критеріїв. І до кожної, щоб був вибір там від одного до, і потім обрати вже середній від декількох осіб, і ми бачили вже наявну картину, наскільки от цей викладач якісного чи не дуже, і що варто змінити в своїй професійній сфері і якось так особисто. Також програма ID22 робить вже так. Предложение, то, что вы сейчас сказали, потому что, ну, как бы я с видеозаписи смогу прослушать, но так будет точно. То есть весь цимис этого леба в том, что все, о чем мы говорим, это реально. То, что вы сказали, мы реально можем отреагировать.
проектное предложение в программе IT-22, где вы выписываете потребность первого рейтингования и втором вот этот от 1 до 10, как вы видите. Так, дуже корисно в студентському самоврядуванні, де можуть виноситися питання на голосування або з різних моментів. Це може бути і дозвілля студентів, це може бути рейтинг викладачів, обирання дисципліни, яка є варіативною, і так далі. Що далі? Це виносить на розвиток каналу. Можна ця ідея, і я думаю, що наш клуб би долучився, точно підключився би, навіть додав би додатки до сайту університету, щоб зразу можна було переходити і це робити, тому що ми хочемо це зробити в себе, і ще воно як ідея. А якщо б реалізував хтось, ми б долучилися точно. Назва університету? Чернігівський національний технологічний. А можна вже це обговорити, що все ж таки дізлайк, лайк, якісь, я не знаю, коментарі, все це враховувалося, і ми запропонували систему користувачів, що був там, наприклад, зареєструвався спочатку гість, потім він там активний користувач чи якось так, щоб у нього навіть якийсь рейтинг теж був, щоб звертали увагу, що людина вже не тільки одне обговорення, а вже у неї якийсь рейтинг, тобто більш авторитетний. Так, навіть у тих, хто там, ми ж будемо, так, друг друга бачити один одного. Думаю, що це теж так. Пожалуйста, вот все, что вы в предложении, не забывайте вот это вот мы сможем там. Прямо сейчас запишите и закиньте туда. Проектным предложением IT-22.